На жаль, конкурс, який відбувся відразу після прийняття цього закону, привів у прокуратуру лише декілька, буквально 12 людей з поза системи. Це означало тотальну недовіру суспільства до можливості оновлення прокуратури. Із тих, хто прийшов з поза системи, на цей момент працюють одиниці, менше 10. Для мене надзвичайно приємним є той факт, що сьогодні, на відміну від тої спроби, не 12%, а 73% людей подало заявки з поза системи. Це означає більшу довіру до політики реформ, яку проводить президент, парламент і генеральний прокурор. Опираючись на технічну допомогу Європейського Союзу, наших закордонних західних союзників, я пропагую зміни в прокуратурі. Хто має бути їх носієм, визначив закон. Людина, яка має юридичну освіту, людина, яка має високі фахові знання, і людина, яка є носієм чесності. Першу ознаку – професійність, фаховість – визначить холодне, об'єктивне залізо комп'ютера. Люди здадуть тести. Кращі з-поміж них вийдуть на співбесіди. Співбесіди будуть проводити в відкритому режимі, підкреслюю, у відкритому режимі, комісії, створені згідно закону, де представники прокуратури обіймають лише третину. Таким чином, ми зможемо дати оцінку і другій необхідній якості – чесності. Хто цим буде? Я, звичайно, буду тих людей, які не зіпсовані нашою старою системою, бо такі, як я, в 50 років все рівно видавлюємо з себе Homo Sovieticus, і це важка робота. Нові люди, які щойно закінчили вузи, є носіями іншої європейської ментальності. Я розраховую саме на таких людей. Ще одна річ, можливо, я забігаю вперед, але наступного року ми спробуємо провести зміни до закону, по якому введемо в місцеві прокуратури ще більше молодої крові. Не тільки чекаючи вакансії. Це очевидний процес, вакансії завжди відкриваються, але збільшивши приток людей, які щойно випустились з університетів. В мене є попередні домовленості з керівниками львівського, київських, харківських юридичних вишів про те, що їхні випускники без жодного дня стажу, я думаю, саме так треба підкоригувати закон, ішли зразу з лави інститутської до місцевих прокуратур. Якби цей призов був принаймні 1000 зо 3-4, на 10 тисяч місцевих прокурорів. Це дало би нову культуру відносин. От я мрію, ви питаєте, яких людей? Молодих, освічених, чесних людей, не зіпсований загальною атмосферою української старої державної школи. Як тільки це буде критична маса, ну, принаймні третина, а ще краще, 2/3, я впевнений, що я закінчу свою роботу в прокуратурі. Момент, коли трава проб'є асфальт з місцевої прокуратури на обласну рівень, я закінчив свою функцію. Скільки заробляють прокурори? Так, це важлива інформація. Дійсно, згідно домовленості з прем'єр-міністром, я дуже дякую Володимиру Борисовичу Гройсману, що він дотримав свого слова. Вчора парламент допоміг йому в цьому. Заробітна плата місцевих прокурорів стартує не з 4 тисяч, як раніше, а з 7. Стартова заробітна плата в органах прокуратури з 7 тисяч гривень. Можливо, це не така вже велика заробітна плата для Києва, але це добрий старт для людини з юридичним фахом, який хоче віддати себе державній публічній службі. Як ви думаєте, людина з зарплатою $280 зможе, не знаю, не влізти ось ці всі історії, які зараз влазять, в яких зараз замішані прокурори? Відповідаю, нема зарплати, яка зупинить людини, яка хоче або готова скоїти корупційний злочин. Нема такої зарплати. Бо виклики, які стоять перед прокурорами, обчислюються, ну, наприклад, $10 000, $50 000, мільйон. Ви знаєте, ми буквально 2 тижні тому затримали прокурора, який вимагав, отримав хабара в $200 000. У мене нема такої зарплати. Ні в одній країні світу такої зарплати не буває. Тому я сказав, другий критерій –
крім професійності, чесність. Внутрішня чесність має зупинити його перед цим. Звичайно, для того, щоб цей критерій був більш гарантований, з паном Богданом Вітвицьким ми працюємо над створенням генеральної інспекції, незалежного спеціального органу, який буде карати за корупцію внутрі системи. Добра новина в тому, що вже наступного тижня починаються відкриті співбесіди. Ми сподіваємося вийти на перших 10. З 99 відбирається перших 10 кандидатів. 5 до 10. Від 5 до 10, так. Тобто і цей етап буде також прозорим. Створення майже 80 чоловік на чолі з новим керівником генеральної інспекції допоможе контролювати цю чесність. Але ще раз кажу, немає заробітної плати, яка зупинить людину внутрішньо готової до корупції. Тому не говоріть, що зарплата є єдиним методом подолання корупції. І ще одне. При всій розумінні важкості прокурорської роботи, я завжди нагадую це. Вчитель в цій країні має 150 доларів, якщо ви перевели зараз на долари. І він вчить наших дітей. Лікар має близько 200 доларів на базовій ланці. І він лікує наших людей. Тому прокурор не повинен мати захмарних, відірваних від життя людей заробітних плат. Він має бути фахівцем і чесною людиною, яка отримує зарплату, яка дозволяє йому жити без корупції. Я генеральний прокурор, я маю 30 тисяч гривень. Мені достатньо. Крапка. Пане Юрію, можете поточнити, будь ласка, пане Руслане Українце, про цю інспекцію, чим вона буде давно займатися, розширити, і для чого, як розумію, і до пана Богдана теж, ви запросили фахівця з Америки, так? Експати знову, чого? Американці українського походження. Добре, перепрошую, я тут нікого не хочу образити. Так, і до пана Богдана теж питання. Чи не боїться він, боїться, що очікує від своєї роботи тут в Україні, а з якими труднощами думає, що він зіткнеться, так, з нашою системою, то не американська система. Коли буде презентація? Коротко. Генеральна інспекція – спеціальний орган, який об'єднає в собі колишню внутрішню безпеку і Генеральну інспекцію прокуратури. Це самостійний підрозділ, підпорядкований виключно Генеральному прокурору для пошуку корупціонерів та злочинців в власних рядах. Це не перша спроба, це друга спроба. Першою була спроба, яку очолював пан Давид Сакваралідзе, мій добрий товариш, якого я знаю ще з часів служби Міністерства внутрішніх справ, і, відповідно, він працював в грузинській поліції. Та спроба не вдалася через опір системи. На цей момент я гарантую, що ця інституція буде створена незалежною і фаховою. Для такої гарантії я делегував всі права відбору кадрів від керівника до всіх близько 90 співробітників своєму раднику пану Богдану Вітвицькому. В комісії була сформована таким чином, що Генеральну прокуратуру там представляє виключно мій заступник Анжела Стежевська, котра також в прокуратурі працює на 2 тижні менше, ніж я. Тому це фактично комісія з поза системи. Пан Богдан сам підбирав представників громадянського суспільства, які складають фактично більшість у цій комісії. Дві третини, напевно, тої комісії. Що я очікую? Я не знаю прізвища. Клянуся, навіть не знаю, знаю лише, що 99 чоловік хотіло бути, стало кандидатами на першу посаду. І близько 300, здається, так, чоловік взагалом на 90 посад, скажімо так, рядового складу цієї інспекції. Все має зробити незалежна комісія. Це перший крок, який гарантує її незалежність. Другим кроком є моя добра воля. Але аби це не було так суб'єктивно, я готовий ініціювати у Верховній Раді зміни до закону, по якому керівник Генеральної інспекції не буде погоджувати свої дії навіть з Генпрокурором. На цей момент він має, згідно чинного законодавства, підписувати ці документи в Генерального прокурора. Для того, щоб
забрати і цей ймовірний суб'єктивний фактор. Я готовий подати в Верховну Раду зміни до закону, по якому керівник Генеральної інспекції буде самостійно приймати будь-які процесуальні рішення. Направду, я мрію про те, щоб Генеральна інспекція стала страшним сном поганих прокурорів. Єдине, що я можу зробити, підняти їм двічі заробітні плати, і вони будуть підняти вдвічі більше, ніж є сьогодні у працівника Генеральної прокуратури. І друге, я маю забезпечити чесний, прозорий конкурс на ці посади. Це робота пана Богдана Вітвицького, який мені надзвичайно багато допомагає в інших і в цих важливих заданнях. Прошу, пане Богдане. Вам питали, як вам працюється в Україні. Яка формала пана Сакраліті? Ми даємо зробити перші справи. Те, що було, було. Я при тому не був причетний. Саме зрозуміло, чув про це, але це сьогодні мене не обходить. Моє завдання є пробувати цегла за цеглою, пробувати збудувати щось кращого, що може допомогти прокуратурі і саме зрозуміло Україні. Чи я щось боюся? Ні. Я нічого не боюся, ніхто мене не вкусив. Я не очікую, що хтось мене буде кусати знову. Моя ціль, моє завдання є цегла за цеглою пробувати будувати щось, що може допомогти прокуратурі. А що з американського готувався до вас? Ну, це я би він міг вам розповідати годинами. Знаєте, це можна сказати, це не є ця арена, щоб це робити. Ну, головне у Штатах, спеціально серед федеральної прокуратури, якої я був членом 20 плюс років, це є головна менталітет професійності і чесності, який до великої міри є побажаний на патріотизму, якого ми, американці, всі відчували і відчуваємо до тої країни, якої ми представляємо. Отже, як я вже не раз пояснював, за тих 20 плюс років, коли я був федеральним прокурором, кожен раз, що я ставав у федеральному суді, в нас так говориться, що при початку кожного слухання всі адвокати стають, і прокурори, і оборонці, і представляють себе. Я мав честь безліч разів встати і сказати: «Добрий день, пане суддю чи пані суддю, я називаюся Богдан Вітвицький, я є федеральний прокурор і я представляю Сполучені Штати». Отже, мати той привілей це казати і представляти цю країну для мене і для моїх колег було надзвичайно важливим. Колеги, які лишили прокуратуру і відійшли до приватної практики, роками по тим, що вони покинули прокуратуру, ще згадували, що та річ, за якою вони більше сумують, це є страчення чи страта того привілею могти стати в суді і сказати: «Добрий день, я є такий-такий чи така-така, я представляю Сполучені Штати». Отже, федеральні прокурори у Штатах заробляють незлу зарплату. Але ця зарплата є багато нижча, ніж та зарплата, яку можна діставати, якщо ви йдете в приватну практику, чи якщо ви займаєтеся приватною практикою. Ось, скажімо, дати вам приклад. Я перед тим, як я став федеральним прокурором, я працював у великій потужній фірмі на Уолл-стріт. Як я покинув ту посаду і пішов до прокуратури, то моя зарплата знизилася на одну третину. Тобто я дві третини більше заробляв, як я працював для великої фірми. І можна мене запитатися, чому ви хотіли це зробити. Ну, різні причини особисті, але головно, праця в прокуратурі є багато-багато і було багато-багато цікавіше. Було, я кажу, бо я вже є на пенсії. По-перше. По-друге, психічне задоволення, як у прокурор, було багато-багато-багато вище, ніж як я був у приватній практиці, чи займався приватною практикою. Отже, до тої міри, що можна буде додати трошечки мого того досвіду, щоб відновити
честь, авторитет, задоволення психічне серед прокуратури, бо я мав дотепер нагоду вже зустрічатися з багатьма прокурорами українськими, і я їх питався, що для вас є найважнішим. Ну, дві речі згадували майже всі. Одна – це зарплата, це зрозуміло, а друге – це вони бажають відновлення авторитету прокурорського. Знову, це теж важливе, це є той психічний елемент. І знову, до тої міри, що мені вдасться трошечка перекласти чи скористатися того досвіду, якого я мав нагоду набрати за останніх там 20 кількось років, то, власне, це є моя ціль і моє бажання. Все? Прошу. Яка зарплата у прокурора Сполучених Штатів? Чисто радянське запитання. Ну. Просто, ну, я чомусь цікавився, як ви переконаєте прокурорів на $200? Ну, працювати так само, як на 280. Давайте порівнювати зарплатами суспільства. А наскільки прокурорська зарплата є внутрі американських зарплат? Да? Американська прокурорська внутрі їхньої системи, настільки наша. Не порівнюйте зарплату, вибачте, прокурора України з прокурором Штатів. Порівнюйте зарплату прокурора України з зарплатою лікаря України, вчителя України, держслужбовця України. І аналогічне співвідношення в Штатах. Так було б цікаво. Пане Богдан, оскільки державний прокурор Штатів має щодо вчителя? Я вам можу все вияснити. Я жив у Нью-Джерсі, який є штат коло Нью-Йорку. Я жив в північному Нью-Джерсі, жив у північному Нью-Джерсі. Це, власне, числиться Нью-Йоркською метрополією. Клан Сопрано, якщо ви знаєте, це Нью-Джерсі. Так, це вважається Нью-Йоркською метрополією. У нас відрізняється місце проживання. Тобто, якщо ви живете у або коло великої метрополії, то ваша зарплата є на 20% вища, ніж якщо ви живете десь у Монтана, чи знаєте, там, де є корови і вівці. Отже, я вам дам кілька прикладів. Тому вже майже 30 років, як я покидав працю на Wall Street, як юрист, я тоді заробляв, тому 30 років, 166 тисяч на рік. Як я пішов до прокуратури, як новий, незважаючи на те, що я вже мав там 6 років досвіду, це вважалося, що я був початковий прокурор, моя зарплата впала до 64 тисячі. В нас є 7 щаблів щодо зарплати. Це є на базі досвіду. Перший рік, другий рік і так далі. Як ви дійдете до самого останнього щабля, то це ви більше не дістаєте. Отже, як я пішов на пенсію тому 2 роки, я був на найвищому, самозрозуміло, я заробляв 155 тисяч. Отже, я 155 заробляв тисяч, і це було ще менше, ніж те, що я заробляв 30 років попереду на Wall Street. Тепер, щоб дати вам якийсь контекст, моя дружина вчителювала в середній школі. Вона заробляла по 37 років досвіду. То там теж дістається різну зарплату на базі досвіду. Вона заробляла 100 тисяч на рік. Я просто чому питаю, ну, як ця система тестування унеможливить, наприклад, відсікає від системи людину, яка, наприклад, заробляє $280, а їй заносять чемодан $100 000. От як от можна от за допомогою цієї системи тестів? Це різні речі. Чемодан не візьме не той, хто пройшов комп'ютер, а той, кого батьки, суспільство, церква, зрештою, навчили неприйнятності чемодана з грошима. Комп'ютер того не забезпечує. Це два різні питання є. Отже, я був прокурором у безліч великих міжнародних шахрайств. В одній справі цей, який
скоїв злочин, вкрав понад 100 мільйонів доларів. В інших вкрав понад 150 мільйонів доларів і так далі. Ми ж говорилися про величезні суми. Мені ніхто ніколи не пробував крутити хабара, бо в нас знають, що за це ще буде додаткова кара. Так що у нас це навіть не пробує. Але, скажімо, у відношенні до моєї зарплати 155 тисяч. Знову, знаєте, це треба оцінити у відношенні до кошту мого життя. Може, не можна, навіть не можна в обстаті говорити про 270 чи що вже не було. Але лишаючи то на боці, знаєте, хтось мені міг запропонувати, не лише мені, я не хочу давати якогось там святого чи щось подібного. Я знаю, що це теж стосується всіх моїх колег у Федеральній прокуратурі. Хтось міг би їм запропонувати мільйон долярів чи 100 мільйонів долярів. Я не можу собі уявити, щоб хтось з них прийняв такий хабар, незважаючи на те, що вони тільки заробляли 155 тисяч. Колеги, з вашого дозволу, я на цьому ще маленькі спогади, бо коли пан Богдан розказував про своє початок, я також згадав свій. В перші місяці своєї роботи в Міністерстві внутрішніх справ, я пам'ятаю, ми затримували одного працівника «Беркуту» за хабар. Я приїхав прямо, був просто в підрозділі, ви пам'ятаєте, підрозділ в Києві стоїть відразу з їхніми гуртожитками. І коли його затримали прямо вдома з цим хабарем, ну, в підрозділі, він піднявся до себе в так звану малосімейку, брав речі в ізолятор. Я зайшов туди, сказав йому пару нелагідних слів, а потім подивився краєм ока на те, як він живе. Двоє дітей, квадратів 10 квартира і лише макарони на полицях. Бо зарплата тоді була близько, здається, 40 чи 50 доларів. Да, я тоді робив все, щоб зарплата міліціонера була піднята, і ми піднімали її втричі. Але ще раз свідчу, зарплата має покривати нормальне життя будь-якого державного службовця. Але немає заробітної плати, яка зупинить його перед хабарем, бо хабарі в цій країні величезні і дуже часто їх пропонують. Це може убезпечити лише виховання, внутрішній стрижень людини. Ніякі комп'ютерні тести цього стрижня не гарантують. Вони гарантують лише професійну придатність людини. Як каже пан Богдан, психічну придатність людини до такої роботи гарантує лише суспільне виховання. Домашнє, шкільне, церковне, друзі, оточення тощо. Ми маємо знаходити людину, для якої ім'я є важливішим за будь-який хабар. Не знаю, каже пан Богдан, його не пробували, бо знають, що у Федеральній прокуратурі США хабарів не беруть. Мене також не пробували, хоча в Генеральній прокуратурі хабарі беруть. Мені не повезло, бо я б задоволенням зафіксував би того, хто пропонує, скільки він там захоче пропонувати, просто арештувати в кабінеті. Було б цікаво. Але поки не пропонують. Що це означає? Що в цій країні все ж таки є розуміння, що інколи тут існують люди, яким хабаря небезпечно пропонувати. Я би дуже хотів, щоб їх стало дедалі більше. Сьогоднішні нові обличчя, 74%, а конкретно 1393 людини з позапрокурорської системи дають цьому шанс. Це не гарантія, що вони нові і непідкупні, але це шанс. Я дуже горжуся тим, що попередніх було 12%, зараз 74% з поза системи. Це значить, що люди повірили в можливість змін. Моє завдання – закрити їм спину, щоб їх ніхто не збив за те, що вони нові і діють по закону. Але їхнє завдання залишиться непідкупними. Для того, щоб це було гарантією, пан Богдан допомагає створювати IG, Генеральну інспекцію, інспекція General, як кажуть наші союзники, котра буде наглядати за тим, щоб прокурор не скурився. Я ще раз, на Бога надійся, а Генеральна інспекція хай буде. Прошу. Наразі яка там ситуація, і це от з приводу того, що там табор так відбували, це за який період? Це було того року, цього року вже коли вакцин прийшов? В нашому провадженні є декілька десятків справ, пов'язаних із розкраданнями на «Укрзалізниці». Їх ведуть колеги в поліції, в СБУ і, зокрема, і прокуратурі. Зараз
мій перший заступник пан Сторожук, керівник відповідного департаменту пан Бедриківський, опікується, ну, зібрали докупи декілька справ і починають системний наступ на корупцію в Укрзалізниці. Це стосується як періоду до революції, і вони часті, так і після революції. Також можна розбити по етапам, по різним керівництвам Укрзалізниці. Зараз йдеться про зловживання не сьогоднішнього керівництва Укрзалізниці. Той епізод, про який я писав вчора в Фейсбуці, який ви запитуєте, стосується періоду попередніх керівників. Тим не менше, на жаль, мушу стверджувати, що Укрзалізниця була і залишається об'єктом масового розкрадання державних коштів. Забув, до речі, сказати, що і Національне антикорупційне бюро також має декілька проваджень щодо Укрзалізниці, в різних, не пов'язаних з нами епізодах. Отже, як я це бачу, ми маємо спільно всією правоохоронною системою ударити по основним схемам розкрадання Укрзалізниці, щоб унеможливити їх подальшому. Адже моє завдання не кількість арештованих, а кількість зон, де припинена навіть можливість розкрадання. Тобто ми виявляємо, як це робиться, затримуємо, а потім передаємо до суду зловмисників, але одночасно я повідомляю Кабінет міністрів України про виявлені схеми, які вони мають юридично, законом або постановою Кабміну припинити. Так я бачу роль прокуратури. В даному випадку, повірте, це не найгучніша справа, це розкрадання кабелів. Але, на жаль, загалом цифри розкрадань, які є в наших провадженнях, сягають, ну, близько мільярда. Тобто пану Бальчуну не вдається, що подавати? Він, його завдання якраз зреагувати на виявлені схеми і їх унеможливити. Як це зробити? В першу чергу через прозорі закупівлі. Бо основна маса зловживань – це непрозорі, корумповані система закупівель. Це основна питання. Але не забувайте, що існує, наприклад, вкрадених декілька десятків тисяч вагонів у держави, які зараз знаходяться в приватних руках. Не забувайте, що існують так звані прокладки, коли державні вагони здають в користування приватні фірми. Є багато-багато роботи для пана Бальчуна. Я охоче з ним поділюся цими схемами, але думаю, що він сам, ну, дасть собі раду. Колеги, чи є ще питання до пана посла? Ну, скільки у нас є пан посол? Можливо, є запитання до нього? Прошу. Коли можна очікувати початку заочного засудження підсуду та Курченко, чи є отриманий вже доводи суду? Зараз, секундочку, я вам скажу. Перепрошую. Бо це важливе запитання, напевно. Зараз, не готовий сказати, просто не встигаю, скажімо так, станом на понеділок вже буде доконаним фактом те, що ми пред'являємо підозру, оголошуємо, переходимо до 290 статті, ознайомимо з матеріалами і оголошуємо офіційні звинувачення пану Кацюбі. Причому не на 550 мільйонів розкрадання через ТОВ «Україна-2020», як це було на старті, а також і, крім цього, причетності до розкрадання декількох мільярдів гривень в складі організації.